на камері ізначально до оцих початку взагалі обмінів і всього. Шестимісна камера, 27 дівчат. Це все літо при тій температурі, при відсутності нормального провітрювання, доступу до свіжого повітря, це тяжко. Вода практично окремо ніби подавалася в баклажках технічна, бо води в камері не було, хоча був санузел, як на СІЗО. От. І була ніби питна. Але розумієте ж, за тих умов і при такій температурі та питна мало чим відрізнялася від технічної і певною мірою була небезпечна, звичайно, доступу до того, щоб її прокип'ятити, і ми не мали. Їжа... Ми сміялись, то була дієтична їжа, без білку, каші, без солі, без глюкози, типу чай. От, ну, дієтичне харчування. То був той гумор, який нас так само тримав. До нас ніхто не заглядав. Ми, то була повна байдужість, от така, от, правда, матраси отримали всі вже десь на початку вересня. Тобто якісь ковдрочки, якісь бушлати, якісь, хтось спальника мав, звичайно, це на підлозі, по закутках, суцільне таке. От. Тому і ходити не було вже де. Той приліг, той сидить, той розмовляє. Оцей малорухливий взагалі спосіб дуже вплинув, ну, на стан здоров'я. От. І прогулянки інколи могло бути пару днів попідряд, а бувало тиждень, днів 10, ніхто на вулицю не виводив. Якщо ми навіть і просили, казали, от, або добре, якщо вони відповідали, не сьогодні, або може коли-то. Взагалі-то справа в тому, що жінок утримували на Оленівці саме в ДІЗО, решта дисциплінарний ізолятор. От, чоловіки були на бараках, де в них більш-менш було вільне пересування між першим, другим поверхом і така клітинка відгорожена, де вони могли вийти, там курити чи взагалі, ну, сонце побачити. От, то в нас з цим було трошки по-іншому. Але, на жаль, на ДІЗО, на другий поверх приводили на допит. Ми не бачили, ми тільки чули. І це було, напевно, саме найгірше, що було там. Коли ти чуєш і просто гадаєш, кого на цей раз вони катують і що вони намагаються цим досягти. Москалі не бруднили своїх рук. Вони приводили до охорони ДНР, яка це робила. Жінок практично, ну, саме в Оленівці, фізичного впливу не було. Були певні моменти на Таганрозі, коли, до речі, були жінки-охоронці, які просто розпускали руки, тому що нічого зробити не можуть, ну, хоч, ну, якусь дрібницю, ну, словами принизити ми вже на то не велися, ми просто виконували те, що нам казали, і були в стані такого анабіозу, очікування. От. Там вони могли вдарити, могли шарпанути, об стіну штовхнути. Ну, тобто певні були такі нюанси. От. Але сказати, що жінки піддавалися тортурами або побиттям систематичним, такого мені невідомо. Це, напевно, для задоволення, тому що в мене таке склалося враження, що там в них самих зі психікою щось не ладнається. Вони в той же час бояться, вони виконують наказ, вони йдуть на нашу землю в наступ, але десь там їхній інстинкт самозбереження, вони ніби і не хочуть, але вони не можуть, але сміливості змінити свій стрій в власній країні вони також бояться. І мені їх якоюсь мірою шкода. От.
тому що вони обділені, вони не мають нормального мислення. Вони скочуються в прірву ближче до тваринних просто інстинктів. Не те, що там демократією не пахне, там взагалі людяністю не пахне.